вишневому садочку там соловейко щебетав. Віть-віть-віть, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, ох-ох-ох, там соловейко щебетав. Ірина Якубовська зі своїм аматорським хоровим колективом імені Віталія Лисенка приїхала на фестиваль з Київщини. Миколаїв 15 вокалісток відвідують уперше. Ми отримали позитив шикарний, чудову погоду. Сьогодні трошки дощик пройшов, але дивіться, пройшло пару годин і той настрій, той позитив, який, для якого створений цей фестиваль, всі отримують і ми також. Що дуже вдячні за те, що у нас вийшло сюди приїхати. Українськими народними піснями київського хору відкрився цьогорічний фестиваль національних культур «Дружба». Софіна пісня, лється в долині, і мрінива річка, між гаями б'ється. Все це Україна, все це я і ти. Цього разу містечко Дружби розташували біля будинку культури «Молодіжний». Тут представлені культури 10 народів. Організатори заходу – члени Ради національних товариств у Миколаївській області. Мета цього фестивалю – це якраз познайомити з історією і культурою, традиціями, сучасним життям національно-культурних товариств, представників багатьох національностей, які тут мешкають. Бо історія Миколаївщини пов'язана з населенням і різними етнічними групами. Також до нас приїжджають зараз і представники з інших країн, вони тут оселяються, вони тут мешкають. Тобто Миколаївщина відкрита для представників з інших країн, з інших куточків нашої великої нашої планети. Тамара Бузько – білоруска за походженням. На фестивалі розповідає про культуру свого народу. Любая культура, любой нації. Будь-яка культура будь-якої нації цікава, дуже заманлива. І кухня, і наші вишиванки, хоч і кажуть, що дуже схожі наші вишиванки з українськими. Так, схожі, але в нас є своя родзинка. Як у вишиванках, так і в кухні, обрядах, у казках. У нас у всьому є різниця. Неподалік від білорусів облаштувались грузини та азербайджанці. Цей музичний інструмент називається пхандура. Це уменшена копія. Ну і всякі старовинні кувшини, тарілки. Культура Грузії цікава тим, що там і по нині чтуться традиції, яким вже тисячі років. Наприклад, в них дуже гарні, красиві тости, дуже довгі вони. Ну, наприклад, ще у них самі красиві танці. Ми раді, що такий є фестиваль «Дружба», де ми можемо показати культуру і об'єднатися з іншими національностями, які також показують свою культуру, а для українців це дуже цікаво, щоб пізнати інші народи і культури. Тетяна Целіщева на фестиваль прийшла, аби пригадати свої подорожі. Жінка каже, їй імпонує ідея дружби між народами. Я вже не перший раз на цих праздниках. Я вже не вперше на цих святах. Подобається, тому що тут багато показують різних республік колишніх, країн. А я багато їздила, я жила у Білорусі. Знаю, це дуже хороший, добрий народ. Ну, звісно, нашу Україну. Я була і на Кавказі, знаю, добре кавказький народ, тому що вони також дуже такі доброзичливі. Тому мені це приємно, зайвий раз подивитися та зустріти людей, з якими я раніше колись спілкувалась. Також на території містечка Дружби відбувались майстер-класи. За словами організаторки заходу Лоліти Каймаразової, наступного року відбудеться 25-й ювілейний фестиваль. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.